Я вірю, що між журналістами є солідарність. У нас дуже дружній колектив. Ми завжди один одного виручаємо, допомагаємо один одному і ніколи не відмовимо. Безперечно, є журналістська солідарність. На щастя, нам не так часто і доводиться відчувати, тому що вона проявляється в тих моментах, коли є скрут. Наприклад, це було під час Революції Гідності. Наприклад, це відчувається, коли той журналіст потрапляє в якусь таку серйозну ситуацію в зв'язку з своєю професійною діяльністю. Тоді на допомогу приходять і юристи, на допомогу приходять спілка журналістів України, на допомогу приходять колеги. Оскільки я досить юний журналіст, я ще не встигла зневіритись і вірю, що вона є, журналістська солідарність. Принаймні на нашому місцевому рівні, чому б їй тут не бути. Коли в мене не виходять фотки, я можу з легкістю звернутися до колег, і вони скажуть, да, окей, зараз ми тобі скинемо. Тільки ти не використовуй ті, що в нас було, використовуй інші. Я вірю, що журналісти солідарні між собою. Але є такі моменти, як, в принципі, в інших професіях. Тобто до якоїсь міри ми конкуренти все-таки. Конкуренти в інформаційному просторі. Але є моменти, є межа, через яку, ну, де закінчується наша конкуренція і починається солідарність. Це завжди так є. З іншого боку, журналістська солідарність, як і журналістська незалежність, це дуже, ну, такі відносні поняття, тому що я би сказала, що вони незалежні і солідарні рівно настільки, наскільки це дозволяє їм їхня робота. Журналісти Хмельницької області завжди будуть солідарні, можуть бути солідарні журналістами Чернівецької області, Вінницької області, але журналісти між собою, нашої Хмельницької області між собою, та солідарність не проявляється. На жаль, втратила свою, я вважаю, таку функцію об'єднуючу журналістів, спілка журналістів, обласна організація. Вона сьогодні залишилася своїм життям. Кожен журналістський колектив, кожен журналістський осередок живе сам по собі. І це сумно. Принаймні, мені хочеться вірити, що журналістська солідарність є. Ну, і вона дуже потрібна, особливо в деяких моментах. Мені здається, що вона, ну, можливо, там не 100%, але існує. Цьому приклад є, ось коли були такі події перед Майданом, Майдан, коли побили Тетяну Чорновол, і тоді ми всі, наприклад, хмельницькі журналісти виходили, теж висловлювали свою думку, підтримували. Ну, як на мене, такі моменти принаймні об'єднують.